Доброго ранку, Україно. Хотіла з вами поділитись про цей сарафан, який я купила на півдні Англії, тому що там дійсно було тепленько, а в мене нічого не було такого літнього. І за все літо я його вділа на півдні раз і на півночі раз. І я вже не вірила, що в 7 ранку я можу йти, в принципі, в такому відкритому сарафані. Навіть в Україні, тому що ранки у нас досить холодні, і ночі зараз стали ближче до вересня теж холодні. Але я накидувала курточку, і вже мені жарко. Тому літо в Англії цього року дуже холодне. Наскільки я дивлюся і спостерігаю, відколи я уїхала додому, там не було ні 28, ні 30 градусів, а до того було 17-18 в день і дощі. І дощі також продовжувалися, тільки було 24, можливо, максимум, там, де я живу. Тому можна, це в нас такі сходи тут, зарядка зранку. Тому в Україні набагато тепліше. І мене це радує, що я ще змогла трошечки погрітись.